Вітаю всіх, хто щойно долучився до ефіру 24 каналу. Дякую всім, хто залишається з нами. Продовжуємо обговорити події дня, а також проводимо аналітику міжнародних політичних та воєнних подій. На годиннику 20.20 в студії Олекса Кіпкала. Слава Україні! В енергосистемі півдня Росії через збій у роботі Ростовської атомної станції вимикають електрику в Криму. Один із чотирьох енергоблоків нібито автоматично вимкнений через неполадки на турбогенераторі. Ростовська АЕС – найбільша станція півдня Росії. Її потужність становить 4 гігавата. Російські ЗМІ заявляють, що без електропостачання залишилися близько мільйона споживачів у Ростовській, Краснодарській, Волгоградській областях. Окрім цього, окупаційний голова Криму Михайло Розважаєв заявив, що на півострові також вводять графіки відключення світла через поломку на АЕС. Світло вимикатимуть у Ялті, Алушті, Феодосії, Судаку, Керчі, а також у селищах і селах Бахчисарайського та Сімферопольського районів. Не буду їх перелічувати, там ще 30 населених пунктів. У Бурятії вибухнула електростанція. Без електрики 115 тисяч місцевих жителів. Про інцидент на Гусиноозерській станції повідомив очільник Бурятії Олексій Цидєнов. Під відключення потрапили 75 населених пунктів та 190 об'єктів критичної і соціальної інфраструктури. Масові відімкнення розпочалися вночі. Гусиноозерська районна станція виробляла електрику споживачам Бурятії і Забайкальського краю. Попередньо відомо, що з ладу вийшли два енергоблоки. Причини вибуху поки не називають. Тим часом Головне управління розвідки України зробили перехоплення, в якому двоє цивільних з Грайворонського напрямку діляться враженнями щодо ураження українськими військами електростанції та обстрілів населених пунктів Головчина, Козинко, Глотова, які потерпають внаслідок розв'язаної Путіним війни. А ми не дали цей синхрон, оскільки він, як ви помітили, був сповнений обсценної лексики, але можемо зробити висновок, що ГУР працює ефективно. Президент Зеленський ініціював законопроєкт щодо позбавлення нагород. На його думку, це відновить справедливість у питаннях про те, кого ми шануємо, а хто внаслідок своїх власних дій втратив право на будь-яку повагу від українців. Це законопроєкт про внесення змін до Кримінального кодексу України та інших законодавчих актів України щодо позбавлення державних нагород за популяризацію або пропаганду держави-агресора чи вчинення інших протиправних дій проти України. Пропоную цитату. Це стосується тих, хто отримував державні нагороди України, в тому числі Героя України. Ордени за заслуги та інші, але обрав для себе не Україну, обрав ворога, і зараз підтримує Росію так чи інакше або взагалі перебуває на її території. Потрібен правовий механізм реального позбавлення таких осіб усіх державних нагород України і почесних звань. Вони заслуговують тільки на одне звання – зрадники. А нагородою їм буде відповідальність перед Україною і нашими людьми за все скоєне проти України, проти нашої держави, проти нашої незалежності. Я прошу Верховну Раду розглянути цей законопроект уже найближчим часом. Ну, насправді, якщо цей законопроект ухвалять, і якщо його підтримують і він запрацює, то я вам можу сказати, що побачимо ми чимало позбавлень високих нагород, які отримали як українські чиновники або, ну, чиновники тут вже можна сказати в лапках, або негідні люди, а також, я думаю, що переглянуть і нагороди тим росіянам, які досі мають у своєму здобутку високі українські медалі та ордени і водночас підтримують, а то й ведуть агресивний напад проти України. Верховна Рада проголосувала за скасування переходу на літній час. Про це повідомив народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк у Телеграмі.
Законопроект 442-01 підтримав 261 народний депутат. І таким чином у жовтні 2024 року в Україні переведуть годинник на зимовий час востаннє. І далі на годину вперед вже переводити не будемо. 12 липня Комітет Верховної Ради з питань економічного розвитку рекомендував парламенту ухвалити в цілому законопроєкт, який передбачає скасування переходу на зимовий і літній час. Ну і тут варто вже зазначити, що за таких змін, наскільки я розумію, збігатися український час та московський вже теж не будуть. Роберто Мецолу переобрали главою Європарламенту. На початку свого 10-го скликання Європейський парламент провів голосування з обрання свого президента. У голосуванні взяли участь 623 депутати, за Мецолу віддали 562 голоси. Вона працюватиме на цій посаді ще 2,5 роки. Роберта Мецола – мальтійська політична діячка, голова Європейського парламенту з 18 січня 2022 року. На початку повномасштабної агресії вона виступила на підтримку українського народу у війні проти Російської Федерації і послідовно дотримується цієї позиції на посту глави Європарламенту. Президент України Зеленський привітав Роберто Мецолу. Високо ціную особисту участь президентки Мецоли в підтримці України, а також її непохитну відданість захисту людей і відстоюванню нашого європейського способу життя. З нетерпінням чекаю на продовження нашої тісної співпраці задля якнайшвидшого відновлення справедливого миру. Ну що ж, будемо вважати, що ця частина україно-європейської дипломатії стабільно буде надійною і приноситиме помітні плоди у нашій боротьбі і нашій інтеграції до європейської спільноти. Але тепер до події, яка, чесно скажу, викликала у мене особисту легку стурбованість. Кандидат у президенти США Дональд Трамп обрав сенатора від Огайо Джей Ді Венса своїм напарником, який балотуватиметься на посаду віце-президента, тобто другої людини в країні, якщо він виграє президентські вибори. Про це Трамп оголосив у своїй соціальній мережі Truth Social. Після тривалих роздумів та обмірковувань, а також з урахуваннями надзвичайних талантів багатьох інших, я вирішив, що людиною, яка найкраще підходить для посади віцепрезидента Сполучених Штатів, є сенатор Джей Ді Венс від великого штату Огайо. Він пригадав, що Венс служив у корпусі морської піхоти. За 2 роки закінчив університет штату Огайо з відзнакою та є випускником юридичної школи Єльського університету. Він був редактором Єльського юридичного журналу та президентом Асоціації ветеранів права Єльського університету. Джей Ді Венс, який є давнім ненависником Дональда Трампа, саме ненависником давнім, який згодом перетворився на послідовного прихильника екс-президента Трампа, потрапив до Сенату саме завдяки підтримці екс-президента. Під час перебування на законодавчій посаді він часто голосував в інтересах Дональда Трампа. Має потужні стосунки з Дональдом Трампом молодшим, через які, власне, і зблизився з Трампом старшим. Джей Ді Венс виступав проти законопроєкту про допомогу Україні, і можемо це послухати. Буду з вами чесним. Мені все одно, що так чи інакше буде з Україною. Мені набридло, що Джо Байден зосереджується на кордоні країни, на яку мені байдуже, поки він дозволяє кордону своєї країни стати тотальною зоною війни. Зараз до розмови долучаємо військового експерта, експерта з міжнародної безпеки Тараса Жовтенка. За лічені секунди дочекайтесь. Пане Тарасе, я радий вас вітати. Спасибі, що знайшли час для розмови. Слава Україні! Вітаю вас, дякую. Героям слава! Хочу одразу обговорити ось цього Джеймса Девіда Венса. Я впевнений, що ваша увага теж до нього, ну, принаймні, зночі так точно була прикута. Це потенційний віце-Трамп-президент.
Є багато нюансів у його поведінці, у його минулому. Я думаю, теж ми зможемо розібрати. І от призначення другої людини в країні, яка несе ізоляціоністську риторику, чи це настільки потужний негативний вплив нанесе підтримці України, на вашу думку? Ну, насправді тут є кілька моментів, які потенційно будуть впливати так, от на всю цю історію з майбутнім віце-президентом, імовірного президента США Трампа. Перший момент – це той, що насправді переважна більшість рішень, які приймає Дональд Трамп, вони вкладаються, скоріше, не в якусь таку стратегічну картину його особистого світогляду, так, того, як він бачить там конкретні ситуації, там, чи ще щось, так, скільки. Ну, багато з того, що він робить, покликане, в першу чергу, викликати там певний захват цільової аудиторії або, ну, скажімо, підтримку, так, тому, що робить або говорить Дональд Трамп. Тобто він як такий досвідчений політик-популіст, який орієнтується на ультраправих консерваторів, він дуже добре розуміє сентименти своєї аудиторії, він дуже добре розуміє, на які моменти треба акцентувати увагу, які моменти є от зараз в його електораті максимально популярними. Так, якщо це на сьогодні питання критики адміністрації Байдена за, як вважають трампісти, надмірну підтримку України, то, зрештою, такі будуть заяви Трампа і такі будуть заяви його обранця на посаду віце-президента. Так? Тобто, ну, ми повинні розуміти, що фігура Трампа в даному випадку вона є домінуючою, а логіка Трампа вона відштовхується від його популістської природи внутрішньої. Так? І, зрештою, ну, саме цим можна пояснити, що навіть от під час його попередньої каденції були речі, які насправді в його діях як президента Сполучених Штатів Америки, вони до певної міри суперечили тому, що він публічно говорив під час передвиборчої гонки, що він публічно говорив, уже будучи на посаді президента Сполучених Штатів. Тобто завжди треба робити, з ним треба завжди робити ось цю поправку на популізм. І очевидно, що пан Венс в даному випадку, він теж дуже добре розуміє, як догодити своєму політичному шефу, і зрештою він продовжує ту риторику, з якою він, очевидно, і зайшов в його найближче оточення, як людина, яка здатна, ну, крім Трампа, так би мовити, так, ну, так от адекватно, навіть на думку Трампа і його симпатиків, так, артикулювати ті моменти, ту логіку, яку транслює сам Трамп. Тому що насправді, ну, якщо згадати, скільки було розмов довкола потенційних кандидатів на посаду віце-президента при Трампові, так, то там дуже багато було людей, ну, таких от дуже сумнівних, так би мовити, так, сумнівних якостей професійних, сумнівних якостей політичних. Був ось цей міні-Трамп Рамасвамі, так, один із кандидатів також від республіканської партії, який знявся теж на користь Трампа, так, він теж говорив, в принципі, ті речі, які транслював Дональд Трамп, але він це робив занадто копіюючи самого Трампа, тому, очевидно, він якби на цю роль не підійшов. От. І другий момент, який теж дуже важливий в оцінці конкретно Джей Ді Венса як політика, він полягає в тому, що от, ну, насправді, крім того, що зараз американські медіа теж дуже активно обговорюють, ну, про трампівську і антиукраїнську позицію самого Венса, але тим не менше є друга сторона медійних дебатів політичних довкола його політичної фігури в Сполучених Штатах Америки, і ця друга сторона цих дебатів, вона полягає в тому, що Джей Ді Венсу згадують його заяви про Трампа зразка 2016 року і, власне, президентської кампанії 2016 року. І цитують Венса в прямому ефірі, в його, так би мовити, під час його ж включення, під час його інтерв'ю, де пан Венс говорить, що виборець Трампа – ідіот, що Трамп – це майбутній американський Гітлер, що Трамп – соціопат, і взагалі не можна допускати його до влади, тому що це він перетворить Америку на тиранію. І от пана Венса, зацитувавши таким чином пана Венса зразка 16-го року, пана Венса зразка 24-го року, питають, а що ж сталося? От, і пан Венс зразка 24-го року з чесними очима говорить про те, що, ви знаєте, так, я критикував Дональда Трампа, але я побачив, який він чудовий президент, і я вирішив, що я дуже сильно помилявся, я свою думку поміняв. Ну, насправді, це дуже багато що говорить про пана Венса як про політика. Це, скоріше, робить його таким політичним опортуністом, людиною, яка дуже легко перезувається на льоту буквально. І якщо він так зробив один раз, це автоматично, ну, дає великі підстави думати, що він це може зробити і вдруге, і втретє. Так? Причому, знову ж таки, міняючи свої
політичні погляди на 180 градусів. Тобто, насправді, ну, дійсно, враховуючи його поточну риторику і його поточний, так би мовити, тандем з Трампом, ну, це не дуже приємна історія для України. Але ми пам'ятаємо, що в Трампа, наприклад, під час його президентства були, ну, дуже різні такі от координація і контакти з його тодішнім віцепрезидентом паном Пенсом, так? І зрештою вони посварилися потім, тому що пан Пенс сказав, що, ну, він абсолютно повністю не погоджувався з тим, що говорив і робив Трамп. І зрештою Пенс на фінал уже президентства Трампа, він дуже багато зробив насправді для того, щоб проти Трампа були порушені кримінальні справи. Тобто, ну, по великому рахунку, якщо такий лояльний політичний гравець до Трампа, як Майк Пенс, ну, так би мовити, змінив свою думку, так? То що вже говорити про таких політичних авантюристів, як Джей Ді Венс, які, ну, от настільки публічно на 180 градусів міняли свою позицію. Тобто, насправді, дуже багато що буде залежати від того, що буде відбуватися в Білому домі після імовірного обрання Трампа і після того, як, можливо, Джей Ді Венс потрапить на посаду віце-президента і вже як віце-президент буде змушений робити заяви і робити якісь практичні речі. Я тут хотів би уточнити такий момент. Дивіться, ми можемо порівняти Джо Байден, обрав собі, ну, по суті, віце-президенткою Камалу Харріс. І про неї він говорив, що в моїй команді мені потрібно спиратися, в команді їх з них двох, йому потрібно спиратися на розумну людину. Тобто ми розуміємо його ставлення до неї, розуміємо її вплив на політику і на дії Білого Дому. У цій ситуації, якщо ми бачимо, що Трамп собі другою людиною обирає такого політичного флюгера, до того ж, там я трошки покопирсався в його минулому, в нього було не надто легке дитинство, в нього мати була, пам'ятаємо, героїновою і опіумною наркоманкою, яка лікувалася від того, батько їх полишив, тобто в нього були складні умови життя, і в нього, напевне, були певні травми. Трамп обирає таку людину собі у заступники, по суті сказати. Про що це говорить? Це означає, що він хоче бути гегемоном і немає нікого, хто міг би якимось чином діяти всупереч його владі? Чи як це можна розцінити? Ви абсолютно праві. Знову ж ми повертаємося до того, що Трамп популіст. І як популіст він, і, до речі, колишній шоумен, та, що теж дуже сильно впливає на його сприйняття політики внутрішньої, на його сприйняття зовнішньої політики і так далі. І от, власне, те, що він має бути самий розумний і самий популярний, це якраз в дуже багатьох моментах і диктує його, ну, не лише якісь там певні кроки в політичній стратегії, так, в тих речах, які він озвучує стосовно при всіх пріоритетів у внутрішній політиці, зовнішній політиці і так далі. Але багато в чому це диктує також його кадрові кроки. Так? І зрештою ми це дуже добре побачили на його, під час його попереднього президентського терміну, ну, коли деякі посади в його адміністрації змінювалися, ну, ще не менше там раз на кілька місяців. І це свідчить про те, що Трамп як політик, Трамп як президент, він вимагає абсолютно повної особистої лояльності до себе. Тобто йому, в принципі, не важливо, чи людина, яку він призначає на ту чи іншу посаду, чи вона дотримується там американського законодавства, посадових інструкцій, якоїсь професійної етики. Та? Це все для нього речі другорядні. Першочергове для нього є питання особистої лояльності. Це дуже яскраво в свій час було видно на прикладі звільнення колишнього директора ФБР Джеймса Комі, який потім і в численних інтерв'ю, і навіть у власних мемуарах, він писав про те, що головною причиною його звільнень було те, що коли Трамп його викликав на особисті бесіди в овальний кабінет, і Трамп вимагав від нього зробити все, як от, що може директор ФБР, так, повпливати на ті розслідування, які бюро вело по російському втручанню в американські президентські вибори в 2016 році, по імовірних зв'язках президента Трампа із російськими спецслужбами. Там оця історія, де він зустрічався в овальному кабінеті з російським послом, тоді ще це був пан Кісляк,
в Вашингтоні, і фактично, ну, вигнавши всіх своїх помічників з кабінету, Трамп передавав Кісляку документи американської розвідки, які були призначені виключно для очей президента, і ці документи були там стосовно ситуації в Афганістані. От і зрештою, ФБР, ну, якби це були доведені факти, ФБР вело розслідування, і от Трамп намагався особисто тиснути на Комі, вимагаючи від нього, щоб він як директор ФБР ці розслідування припинив. Комі не погодився і був звільнений. Тобто, насправді, дуже багато речей в політичному досвіді Трампа як політика, як президента, говорить про те, що справді його кадрова політика, вона в першу чергу має на меті, ну, так би мовити, його дуже гарно відтінити, да, зробити його найрозумнішим, найпрофесійнішим, найпопулярнішим політиком і президентом. Так, і зрештою, ми бачимо, що по великому рахунку, скоріше за все, кандидатура Джей Ді Венса, вона вистрілила в першу чергу через те, як він дуже гарно, ну, хвалив Дональда Трампа з одного боку, на контрасті з його попередніми коментарями, з іншого боку, ну, знову ж таки, він дуже активно транслював всі основні моменти, які були пов'язані із баченням Трампом зовнішньої політики адміністрації Байдена. Так, це критика. Ми пам'ятаємо, що саме Джей Ді Венс був одним із ключових фігур в Конгресі, які, ну, скажімо так, дуже сильно гальмували прийняття закону про військову допомогу Україні, 161 мільярд доларів. Венс тоді відзначився тим, що він, ну, практично все засідання, це добрих кілька годин, він з трибуни просто читав дитячі казки для того, щоб затягувати час і не давати можливості ставити це питання на голосування, на розгляд Конгресу. Ну і, власне, всіма цими заслугами, очевидно, що він завоював лояльність президента, колишнього президента Трампа. Ну і зрештою, як ви теж правильно відзначили, це теж, до речі, дуже така важлива деталь, що до особисто Трампа старшого він потрапив через Трампа молодшого. Це теж свідчить про те, що є в першу чергу переважаючий оцей от особистісний фактор в тому, як Дональд Трамп підбирає свою команду, як він підбирає людей, які, ну, так чи інакше будуть займати при ньому, як імовірному президенті Сполучених Штатів Америки, ті чи інші політичні посади. Ну, така характеристика. Насправді, те, що ви сказали, як на мій погляд, скоріше заспокійливі слова, чим тривожні. Тобто, нам для того, щоб зрозуміти, що буде робити Білий Дім, треба дивитися тільки на Трампа і розуміти тільки Трампа, тому що теоретично ця друга людина, скоріш за все, ніяк не впливатиме на процес. Чи все ж таки впливатиме? Чи зможе Венс вплинути на думку Трампа або надії Трампа? На, ну, буквально так чи ні, на вашу думку? Якщо і так, то в дуже виключних випадках, скажімо. Тому що, ну, весь попередній досвід Трампа як політика і Трампа як президента свідчить про те, що саме він диктує і своїм правоохоронним органам, і військовим, і спецслужбам, і всьому політичному спектру, грубо кажучи, так, те, що потрібно робити. Він дуже буквально сприймає посаду президента Сполучених Штатів Америки, і він відверто і дуже щиро не розуміє і обурюється, коли деякі речі, які він сам би хотів зробити, так, виявляється, що потрібна згода, наприклад, Конгресу або Сенату Сполучених Штатів Америки, що президента там не вистачає повноважень напряму це все робити. І так далі. І зрештою, ну, от якби його попередня президентська каденція, вона показала, що от, ну, він на це дуже болісно реагує. Тут питання насправді в іншому, питання в тому, як насправді змінився Трамп після свого першого президентства. Він очевидно змінився, так, тому що, ну, перший його термін в овальному кабінеті, він йому дав колосальний досвід і розуміння того, де проходять межі його, ну, безпосередньо там конституційних повноважень, так, і що він може з цим зробити або не може з цим зробити, так, тиснучи там на певних політиків, на посадовців там і так далі, да, десь успішно, десь менш успішно. Інше питання, що він буде робити з цим досвідом зараз свою другу каденцію майбутню, так, і наскільки він буде більш рішучим в тому тискові, який він буде чинити так само по аналогії з першим своїм президентством, так, на своє оточення і на тих посадових осіб, яких він повибирав, так, і як буде реагувати взагалі політична система Сполучених Штатів. Бо ми теж розуміємо, що, ну, насправді в політичній системі США дуже багато якихось запобіжників і так званого захисту від дурня, так? Тобто, ну, від того, щоб президент Сполучених Штатів Америки, конкретна людина, конкретний політик з конкретним прізвищем, так, не міг перетворитися на такого собі царя. От, і зрештою не мав можливості узурпувати повноваження в своїх руках. І ця система
система, вона насправді ну досить сильно похитнулася, особливо після першого президентства Трампа, але ця система продовжує працювати. І от теж відкрите питання, наскільки ця система буде готова реагувати на такого собі більш жорсткого і більш рішучого Трампа в овальному кабінеті, якщо він туди потрапить, звичайно. Ну і зрештою, наскільки Трамп буде вміти справлятися, по-перше, з своїм оточенням, дійсно, да, тут питання в тому, чи зможе він контролювати так максимально тих людей, кого він вибирає. Очевидно, що він має такий намір. Питання практичне, чи він буде мати цю можливість. І так само, ну, наскільки він буде більш рішучий, більш жорсткий в тискові на той самий Сенат або Конгрес, для того, щоб продавити ті свої політичні погляди, які він вважає, ну, скажімо так, максимально правильними. І, ну, тут питання залишається відкритим якраз через те, що американська політична система, вона, ну, якби не дає жодному президентові можливості перетворитися на диктатора. З іншого боку, ну, насправді, оці ну, противаги, так, які встановлені в американській політичній системі, вони дуже по-різному працюють при різних, так би мовити, політичних лідерах Сполучених Штатах Америки. Ну, і не треба забувати, що нікуди не дівається такий фактор, як російський гібридний вплив, який теж буде продовжуватися. Я думаю, що він буде ще більше посилюватися до самих виборів і після них також. Тарасе, а от тут хотів би про таке. Дивіться, а ми ж певною мірою розуміємо з вами, що держава – це не президент. Президент – це частина держави. Держава існує тривалий час. Держава – це надорганізація чогось. Це не людина. У держави є відповідальність, є угоди, які вона підписала, зобов'язання, які є. Чи з приходом Трампа оця тяглість влади збережеться, чи він таки почне робити щось незрозуміле, і ми справді можемо взагалі побачити якесь різке погіршення? Це чи все ж таки це зайві перестороги? Ну, в тому, що в межах його повноважень він, звичайно, буде намагатися, ну, як мінімум, якщо ми говоримо про допомогу Україні, зменшити цю допомогу, і зрештою це якраз одна із частин тих того погіршення, про яке ви говорите. Але з іншого боку, ми бачили, як американська політична система, ну, довгий час готувалася, так би мовити, так, до майбутнього імовірного повторення, да, і там трампівського президентства, повернення його в Так, чуємо, що переривається зв'язок. Сподіваюся, що він зараз відновиться. Ми запам'ятали, на якому моменті ми зупинилися. Насправді, ми говоримо про те, і про що я, власне, хотів почути, це те, чи готовий Трамп виконувати ті зобов'язання і ті угоди, які були підписані, ну, скажімо, за період правління в Сполучених Штатах Джо Байдена і його команди, оскільки певною мірою ми бачимо великий перекіс у риториці проукраїнській з боку команди демократів, і водночас в даний момент можна назвати верхівка республіканців не надто налаштована на підтримку України. Більше того, вона готує Сполучені Штати до певної ізоляціоністської програми, коли все буде сконсолідовано всередині держави, будуть запущені процеси, які намагатимуться зберегти максимально всі ресурси всередині країни і таким чином реалізувати отой процес, точніше, проєкт МАГА, який забрав собі від попередніх президентів Дональд Трамп і оформив на нього навіть права на це гасло МАГА, це «Make America Great Again», тобто «Зробимо Америку знову великою». Таким чином, хотілося б, звісно, зрозуміти, до якої міри будуть відбуватися зміни. Я дуже сподіваюся, що наш спікер повернеться до нашої розмови. Зараз мені підказують, що ось-ось і зможемо відновити зв'язок, оскільки перервалися, ну, можна сказати, на одному із найцікавіших питань, оскільки це питання перспективи для України. Зараз ще раз уточнюю, чи поки що мені підказують, немає зв'язку. Ну що ж, тоді поки
зв'язок відновлюється. Я думаю, нікому не секрет, що це могло відбутися банально через відімкнення електрики, яке, на жаль, у нас відбувається досить часто і на тривалий час. Тому сподіваємося, що зможемо почути думку нашого експерта Тараса Жовтенка. А якщо сьогодні ні, ну то звісно, що увімкнемо і продовжимо цю розмову в наступному ефірі. Але ми поки що не перериваємося. Зараз кілька слів хотів би сказати про співпрацю України в енергетиці та оборонній промисловості. Ми цю тему обговорювали минулої години, і ось зараз хочеться уточнити, що під час міжурядової зустрічі між командами з України та Чехії, які очолювали зі своїх боків Петер Фіала і Денис Шмигаль, були підписані певні угоди. Так, і підказують, це угоди, в тому числі енергетичні, і вони стосувалися розвитку ядерної енергетики. Що ж, мені підказують, що повертається до розмови Тарас Жовтенко. Пане Тарасе, ну, припускаю, що це була електрика або таємничі електромагнітні сили, дякувати Богу, повернулися до ефіру. Отже, ми говорили про те, чи відбудеться тяглість у діях Дональда Трампа і його команди республіканців. Зрештою, чи, по суті, будуть вони державниками, чи почнуть грати свою гру наповну? Ну, насправді вони, будучи популістами, вони точно будуть намагатися грати свою гру, але в продовження того, про що ми почали говорити в цьому запитанні, насправді американська політична система, передбачаючи можливе імовірне повернення Трампа в Білий Дім або прихід до влади в овальному кабінеті на посаду президента Сполучених Штатів, когось схожого на Дональда Трампа, політична система Сполучених Штатів почала задовго до таких подій готуватися і додавати додаткові запобіжники в свою політичну систему. І от я як мінімум два приклади можу зараз так от сходу навести. Перший приклад – це голосування ще за президентства першого Дональда Трампа, голосування в Конгресі і в Сенаті закону, який забороняє президенту Сполучених Штатів Америки без погодження з Конгресом і Сенатом виходити з будь-яких міжнародних угод, які учасником яких є Сполучені Штати Америки, і з ініціатором яких є також Сполучені Штати Америки, і виводити штати з будь-яких міжнародних організацій, де Сполучені Штати Америки є засновником. Тобто, щонайменше вийти із НАТО Трампу без погодження з Конгресом і Сенатом офіційно буде практично неможливо. Другий запобіжник, про який я хотів би тут сказати, це насправді те, що стосується ядерної політики Сполучених Штатів. Побачили, що знову запам'ятали, що чекаємо слів про другий запобіжник, що не дасть команді Дональда Трампа все ж таки кардинально змінити політику Сполучених Штатів стосовно України, оскільки нас це цікавить в першу чергу. Зараз режисери пробують відновити зв'язок. Ну, насправді, я сподіваюся, що ми встигнемо ще почути відповідь Тараса Жовтенка на поставлене запитання. І так само є ще в мене одне питання, яке я ставив сам собі і хотів би поставити нашому експерту з приводу того, що з огляду на ізоляціоністський підхід нинішніх республіканців, чи це корелюється і певною мірою з взаємодіями і нелюбов'ю Дональда Трампа до Китаю, оскільки в принципі, факт загальновідомий, що Дональд Трамп має персональну неприязнь до Китаю, і певною мірою це було обумовлено тими зустрічами, які відбулися у нього з лідерами Піднебесної. Що ж, зараз, поки немає зв'язку, мені підказують. Відтак, ми продовжуємо огляд додаткових новин, про які ми хотіли би з вами поговорити. І ось повідомлення, яке мені відверто, якщо не радісним, то підказують, що з'явився наш експерт на зв'язку. Виводіть швидше, бо нам треба почути
відповідь на питання. Другий механізм стримування, другий елемент стримування. Другий елемент стримування, да, крім заборони виходити з міжнародних організацій, виводити Сполучені Штати Америки, так, в яких США є засновником, без погодження з Конгресом і Сенатом, другий механізм стримування пов'язаний із використанням президентом ядерного арсеналу. І це було пов'язано з ось цим загостренням між Трампом і колишнім, коли він ще перебував на посаді президента США, і північнокорейським диктатором Кім Чен Ином. Вони там в Твіттері переписувалися, кого більша ядерна кнопка на столі, там, ну і так далі. І от так само Конгрес і Сенат прийняли рішення про те, що без консультацій з ключовими фігурами, з спікерами обох палат американського парламенту, президент Сполучених Штатів Америки не має права приймати рішення про застосування ядерної зброї в будь-якій ситуації, ну, яка потенційно могла би вимагати, да, от, якби, такого кроку. І це те, що, ну, це, скажімо так, невелика частина того, що було зроблено от в американському внутрішньому політичному полі для того, щоб, ну, скажімо, унеможливити перетворення президента США на отакого собі диктатора. Так? Тобто зрозуміло, що американська політична система продовжувала і продовжує адаптуватися до цих нових політичних реалій. І очевидно, що з приходом імовірним також Трампа в Білий Дім, з його поверненням в овальний кабінет, політична система Сполучених Штатів Америки продовжить цю еволюцію і, зрештою, ну, при всій, можливо, більшій якісь рішучості і напористості Трампа, коли, якщо він вдруге попаде в Білий Дім, просувати свій порядок денний і, зрештою, перетворювати американську політику на такий чистий популізм, на це буде така досить серйозна стримуюча відповідь, ну, принаймні, з боку Конгресу і Сенату США, враховуючи те, що завжди в американській політичній системі був оцей баланс, так? Тобто, якщо президентом вибирали республіканця, так правило, завжди американські громадяни в Конгрес і Сенат, ну, якби, заносили, грубо кажучи, там більшість демократів. І навпаки, якщо президент був демократом і відповідна адміністрація президента США була демократичною, більшість у Конгресі і Сенат Сполучених Штатів завжди вибиралася республіканською, щоб завжди був ось цей баланс. Тобто, зрештою, можна очікувати, що американська політична система буде продовжувати працювати от в такому самому режимі стримувань і противаг. Ну і, зрештою, це буде досить серйозним викликом для майбутньої адміністрації Трампа, для нього особисто, ну і, відповідно, для тої команди, яку він підбере і, відповідно, буде розставляти на посади. Ну, напевне, і для нашої дипломатії теж дуже важливі і слушні зауваження. До речі, ви згадали Кім Чен Іна, і я ж теж просто вилетіла з голови оця їхня переписка, справді, вона була. І тут же напрошується наступне питання. Ось Сполучені Штати ведуть, точніше, республіканці Сполучених Штатів ведуть таку ізоляціоністську зараз політику. Та? Ми все інкапсулюємося, забираємо все до себе, все збираємося, все. Як ця політика корелюється з нелюбов'ю Дональда Трампа до Китаю? І чи є ризик, що у Тайвань в такому випадку такої політики теж потенційно може втратити підтримку Сполучених Штатів? Сполучені Штати вилітають з ролі світового поліцейського і, по суті, до керування світом приходять якісь великі диктатури. Три хвилиночки у нас лишається на таке масштабне питання, ну вже як є. Питання справді масштабне. Ну, якщо дуже швидка відповідь, то я думаю, що Трамп і його оточення не думають аж на таку довгу перспективу. Для них ізоляціоністська політика і от ці от ізоляціоністські гасла, вони в першу чергу спрямовані на внутрішню аудиторію, тому що, ну, насправді дуже багато було в попередні роки критики лівих адміністрацій, адміністрації Обами, так, і так далі. І насправді навіть республіканських адміністрацій, да, того самого Буша-молодшого, за те, що Америка робила там от зовнішній політиці, так, за ту саму афганську кампанію, за іракську кампанію 2003 року і так далі. І, зрештою, Трамп в цих гаслах, він апелює в першу чергу до до цього внутрішньополітичного порядку денного, але, знову ж таки, він це робить як популіст, і дуже мала вірогідність того, що він зможе конвертувати в якісь практичні кроки, ну, хоча б половину з того, про що він говорить. Тому що, дійсно, ну, якщо брати, наприклад, навіть торгівельні відносини між Сполученими Штатами і Китаєм, то без цих торгівельних
торгівельних відносин, жодна з цих країн вона не буде почуватися економічно впевненою і якби ну економічно в хорошому стані. І а економіка це якраз той момент, який на який знову ж таки апелює Трамп, що при ньому економіка в Штатах була дуже хорошою і гарно розвивалася, а при Байдені все було дуже погано. Тобто, насправді, в практичних кроках, і в тому числі в тому, що стосується американського ізоляціонізму, Трамп буде в першу чергу знову ж орієнтуватися на те, що буде робити його популярним, і на те, що він реально зможе зробити, не втрачаючи, так би мовити, провідну роль для себе особисто, так, ані всередині країни, ані для своїх західних союзників, на яких зрештою він все одно буде тиснути, але зрозуміло, що без цієї зовнішньої аудиторії він сам як президент Сполучених Штатів Америки ніяк не обійдеться. Тобто я правильно розумію, що Тайвань може ну певною мірою бути спокійним, що картина не поміняється, і ми можемо бути спокійними, що все ж таки світові оці диктатури не заходять вже настільки швидко, і ми ще поборемося. Безумовно, так, тому що ну все одно навіть Трамп президент, він не зможе радикально і дуже швидко усунути Сполучені Штати Америки із тої ролі, із того статусу, в якому ця країна себе утверджувала десятиліттями. Ну і зрештою буде опір і серед американських союзників по всьому світові таким тенденціям. І я точно впевнений, що буде певний опір серед політичного класу і американських громадян всередині Сполучених Штатів Америки. І Дональд, як людина, яка в першу чергу буде орієнтована на те, щоб його хвалили, а не критикували, він точно буде враховувати ось ці моменти. Ну, але інше питання, знову ж таки, наскільки практично все це буде виглядати, як йому це все буде вдаватися. Дякую вам, пане Тарас. Ну, прекрасна, як на мене, така чиста, кришталева, чиста аналітика, все логічно і пов'язана. Дякую, що знайшли час долучитися до розмови. Дякую. Сподіваюсь, до скорої зустрічі. Я ж нагадаю, на зв'язку зі студією був Тарас Жовтенко, військовий експерт, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. Добігає кінця наша інформаційна година. Я дякую вам, що залишаєтесь з 24-м каналом. Невдовзі побачимось і пам'ятайте, Україна переможе, все складається на нашу користь, як би не здавалося збоку.